Легендарний гурт «The Gitas» їде до Львова. Фронтмен Саша Чемеров, раніше відомий як лідер української рок-групи «Димна суміш», везе до міста Лева нову програму. Життя, битись, разом скиглити на місяць. Привіт, я Саша Чемеров з гурту «The Gitas». Вже 29 липня ми побачимося у львівському клубі «Fest Republic». Музиканти «The Gitas» спільно із радіо «Вголос» підготували для любителів року приємну несподіванку. Саша Чемеров та його банда оберуть серед претендентів того, хто зіграє на розігріві їхнього концерту. Тож, якщо у вас є свій гурт і ви хочете стати частиною концерту легендарних «The Gitas», у вас така можливість є. Дуже все просто. Просто зайти на нашу сторінку радіо «Вголос» у Фейсбуці, знайти пост, він є зверху, і приєднати аудіо свого гурту, і приєднати, якщо є можливість, там кліп. Участь у конкурсі вже взяли майже півсотні музикантів. Радійники кажуть, це унікальна можливість для молодих гуртів показати себе. Вони матимуть нагоду, по-перше, виступити на хорошій професійній сцені з хорошим професійним звуком. Вони матимуть можливість познайомитися з Олександром Чемеровим, який, можливо, для когось із них є кумиром, і розповісти про себе, проявити себе. Взяти участь у конкурсі можна до 19 липня. Переможця обиратиме сам лідер гурту «The Gitas» Олександр Чемеров у прямому ефірі. Усі подробиці шукайте на сторінці радіо «Вголос» у Фейсбуці. І поспішіть, тому що часу залишається зовсім небагато.